наших молодіжних міжнародних проєктів. Сьогодні на прес-конференції ми поведемо мову про один із напрямків діяльності нашої ГО, якраз в сфері міжнародних відносин та підтримки молоді в цьому напрямку. Кілька слів про нашу громадську організацію. Ми працюємо на Полтавщині вже 23 роки, і головні цілі, задачі нашої громадської організації – це підтримувати молодь, освіту, тобто педагогів, і ослаблені верстви населення, які ми маємо зараз. Ми працюємо в освіті і з освітою, і наша діяльність в основному спрямована на підтримку соціальних проєктів цього. Зокрема, ми підтримуємо літніх людей, ослаблену молодь, тобто дітей-інвалідів, і намагаємося зібрати, сконсолідувати зусилля і молоді, шкільної, студентської молоді, і педагогічних працівників в цьому напрямку, а також в напрямку втілення європейських цінностей та освоєння європейського простору в цих напрямках. Зокрема, сьогодні мова йде про проєкт «Усі свої, бо всі ми діти», і про нього детальніше вам розповість Наталія. Доброго дня. Ми дуже раді, так урочисто схвильовані тим, що ми розпочинаємо цей проєкт. Він не зовсім новий. Його спрямовано на посилення співпраці, взаєморозуміння між молоді Полтави, а зокрема між місцевими молодими людьми і людьми з числа внутрішньо переміщених осіб, які нещодавно приїхали до нашої області і які потребують певного соціального включення, потребують підтримки. Але навіть ми не фокусуємося на цьому, а нам би хотілося цим проєктом ствердити цінність співпраці, цінність взаєморозуміння, цінність єдності і цінність такого підходу, коли люди, незалежно від того, звідки вони, хто вони, насамперед шукають, що у них є спільного, а вже потім дивляться на свої відмінності. Проєкт «Усі свої, бо всі ми діти» реалізовує наша громадська організація «Педагогічний центр Академія». Ми маємо кількох партнерів. Перше – це, звісно, відділ у справах сім'ї і молоді Полтавської облдержадміністрації. Також ми співпрацюємо з шведською ініціативною групою «Нюеліті», яка є нашим партнером з Європейського Союзу. І, власне, проєкт підтримано Чорноморським фондом регіонального співробітництва та фундацією Роберта Буша. Що саме ми збираємось робити в межах цього проєкту? Перше, ми будемо проводити тренінги, я та інші як нам разом, у місті Полтава. До тренінгів ми будемо запрошувати молодь, підлітків і таку студентську молодь, як із полтавчан, як із тих, хто нещодавно прибули до Полтави і мешкають там. Ми також будемо вивчати основи журналістики, будемо спілкуватися один з одним, будемо дізнаватися щось один про одного і будемо писати якісь репортажі, якісь статті для того, щоб представити власне учасників тренінгу, представити особистісно і будемо робити публікації. І третій великий компонент ми плануємо організувати навчальний візит до Швеції. В принципі, це відомо, що ця країна досить має непоганий успіх в інтеграції різних культурних прошарків і різних людей з різних куточків світу. Тому ми хотіли запросити як і представників полтавської адміністрації, так і тих, хто працює з молоддю, і саму молодь. На живому прикладі подивитись, як це може бути, коли суспільство інтегроване, коли суспільство різноманітне і коли у ньому є місце. Якщо коротко,